У Словенській Поклюці в неділю завершився чемпіонат світу з біатлону. Україна тут здобула єдину бронзу в жіночій естафеті. Анастасія Меркушина, Юлія Джима, Дар'я Блажко та Олена Підгрушна, використавши на всіх 7 додаткових патронів, здобувають медаль чемпіонату світу. Захоплива дуель Олени Підгрушни та Франциски Пройс на останньому етапі, коли Олена віддала всі сили і йшла попереду, але швидкість німкені далася в знаки на останніх метрах дистанції. Тож у Німеччини срібло, у України бронза, а золото здобула збірна Норвегії. Україна єдина з усіх збірних світу здобуває медаль в естафеті на 4-й поспіль світовій першості. 2017 року Україна стала срібною на чемпіонаті світу в Хокфільцені, а в 2019-му в Остерсунді, 2020-му в Анхольці, як і зараз у Поклюці, здобувала естафетну бронзу. В цілому цей чемпіонат показав перспективу та прогрес збірної України на чолі з Юраєм Санітрою. 2 четверті міста в змішаній та одиночній змішаній естафеті, а також 5-те місце в чоловічій естафеті – це дуже пристойний результат. І хоча в індивідуальних стартах ми не були так близькі до нагород, але до десятки найкращих Артем Прима та Олена Підгрушна у спринті та пасьюті потрапляли. Потрібно відмітити чудову стрільбу в більшості гонок, прогрес Дар'ї Блажко та Богдана Цимбала. Зважаючи на те, що й резерв у збірної України непоганий, це дає надію, що наступний олімпійський сезон буде, як мінімум, не гіршим. Яскравий виступ юних фігуристок з Кременчука відкриває фінал фізкультурно-оздоровчого заходу «Спортивна зима». Змагання проходять вже втретє. І вперше фінал приймає льодова арена «Шайба». Обласний центр дуже задоволений, що розширяє географію і проведення фіналу фізкультурно-оздоровчих заходів «Спортивна зима». Довірили місті Олександрія, нас запросили, команди «Залюбки» приїхали сюди з 7 територіальних громад. Вони у себе на місцевих територіальних громадах провели відбір і кращі приїхали на вашу ковзанку в Олександрію. До фінального етапу дійшли 7 команд з різних куточків Кіровоградщини. Це 3 міські – Олександрійська, Знам'янська та Помічнянська, Новопраська селищна і 3 сільські – Великосиверинівська, Первозванівська та Соколівська. Подивіться, як зважена працює команда нової Прави. Кожна команда включає по 3 хлопчики і 3 дівчинки. Настрій спортсменів позитивний, не дивлячись, що майже всі мають початкові навички з ковзання. На ковзанах я зовсім недовго. Їздили тренуватися в інше місто. Як тільки відкрився льодова арена, відкрилася в нашому місті, прийшли кататися сюди. Структура змагань – це 3 естафети на ковзанах. Підтримали захід управління освіти, науки, молоді та спорту ОДА, обласний центр туризму та Олександрійська міська рада. Це дуже крута подія, хочу відзначити, тому що для міста це новий вид спорту, це зимові види спорту, це новий розвиток в нашому місті, розвиток здорового спортивного майбутнього наших дітей. У підсумку переможцем серед команд, які представляли міські громади, визнана Знам'янка. Помічна та Олександрія розділили 2 місце. Представники Великої Северинки були визначені як кращі серед селищних сільських тергромад. Новопрасці – 2. Далі – Первозванівка і Соколівське. Це перші офіційні змагання на льодовій арені в Олександрії. Ініціатори планують проводити подібні заходи постійно. Найближчий турнір вже наступного тижня. 26-27 ми плануємо провести соревнування двохдневне. Дасть Бог, вони стануть традиційними по хокею шайби. Буде участвувати 4 міста. Жовтої Води, Кременчук, Кіровоград, Олександрія. Це буде наглядний примір, щоб дітки прийшли, подивилися, що таке хокей. Спочатку всі стали свідками своєрідного параду вихованців обласних і міських дитячо-юнацьких спортивних шкіл і їх наставників.
Потім шановне спортивне зібрання побачило відеопрезентацію наших спортивних досягнень, підготовленому обласним відділенням Національного олімпійського комітету України. Олімпійський день єднає Україну. Сьогодні ми представляємо вам Кіровоградщину, яка славетна своїми щедрими природними ресурсами, ланами, історичною та культурною спадщиною, знана як колиска першого професійного театру, ім'я засновника якого Марка Кропивницького зараз носить і обласний центр. Ми пишаємося званням танцювальної столиці України, маючи видатні досягнення в цьому виді мистецтва. А ще ми завжди із радістю та завзяттям зустрічали та проводили Олімпійський день. Адже у напрямку спортивного розвитку в нашому краї зроблено чимало. У нас плідно та продуктивно працюють обласні спортивні школи, де підготовлено чимало переможців, призерів та учасників чемпіонату світу, Європи та, звісно, Олімпійських ігор. Першим справжнім кіровоградським світовим проривом стали дві золоті нагороди на чемпіонаті світу 1989 року зі спортивної гімнастики в Штутгарті вихованки з Дюшор Надія та кіровоградського тренера Едуарда Нічая Олесі Дудник. І тільки травма завадила нашій талановитій землячці боротися за олімпійські медалі в 1980 році в Москві. До недавнього часу найкращою легкоатлетичною змагальною ареною із надсучасним покриттям Мондо у нашій країні вважався стадіон футбольного клубу «Зірка», який став прикладом успішної взаємодії соціально відповідального бізнесу НОК і Федерації легкої атлетики України. У цьому році закінчується реконструкція «Оздюшор-2», що знову стане гарною базою для підготовки талановитих спортсменів. Саме тут знову отримують можливість шліфувати свою майстерність у зимовий період не тільки легкоатлети, учасники олімпіад, але й юні та досвідчені бейсболісти. Адже саме бейсбол є однією з головних спортивних візитівок Кіровоградщини та центром розвитку олімпійського бейсболу України. Наш головний бейсбольний клуб є незмінним чемпіоном України та володарем Національного кубку протягом останніх майже 20 років, постійним учасником Єврокубків. Кропивницькі бейсболісти гідно представляють державу в збірних усіх вікових груп. І не дарма ж саме у Кропивницькому нещодавно пройшов на гідному рівні чемпіонат Європи у груп PC, що стало справжнім проривом українського бейсболу на європейській арені. Честю та славу Кіровоградщини є також представники паралімпійського руху, що досягли видатних досягнень на міжнародному рівні. Взагалі, за роки незалежності наші земляки, спортсмени з обмеженими можливостями на паралімпіадах та дефлімпіадах здобули 10 золотих, 22 срібні та 23 бронзові нагороди. Якщо говорити про олімпійські звитяги, то тут у Кіровоградщині також багата і цікава історія. Є інформація, що ще на Олімпіаді 1912 року в Стокгольмі виступав наш земляк Микита Сокур. Уже за радянських часів першим олімпійцем нашого краю став легкоатлет Іван Ярмиш. А вже в Мельбурні у 1956 році уроджений Знам'янщини Валентин Ніколаєв став олімпійським чемпіоном у класичній боротьбі у своїй ваговій категорії. Свої перші гімнастичні кроки в Олександрії робив видатний гімнаст Григорій Місютін. Згодом талановитий спортсмен продовжив свою кар'єру у Луганську і став багаторазовим чемпіоном світу та Європи. Вершиною його кар'єри була Олімпіада 1992 року в Барселоні. Тут у складі об'єднаної команди українець виборов олімпійське золото у командній боротьбі та здобув іще 4 особистих срібла. За 4 роки в Атланті Григорій Місютін поповнив свою олімпійську скарбничку ще й однією бронзою. Срібні медалі в канадському Монреалі в 1976 році здобули Валентина Ковпан у стрільбі з лука та Олена Зубко в академічному веслуванні.
бронзу в Монреалі приміряв легендарний півзахисник київського «Динамо» Володимир Веремеєв, який робив свої перші футбольні кроки в ДЮ США футбольного клубу «Зірка». А в Олімпійській Москві уродженка Новгородківського району Антоніна Пустовіт на четвірці парній разом із подругами по радянській збірні стали срібними призерками. П'яті місця на своїх олімпійських стартах посіли борець греко-римського стилю Григорій Гамарник та Мойсей Іткіс у кольовій стрільбі. А учасником Московської олімпіади був стрілець Олександр Булкін. Двічі виступав на олімпіадах з трибуни з жердиною Юрій Прохоренко, який народився в Кіровограді. Вже за часи незалежності України наші земляки, легкоатлети Андрій Твердоступ, Тетяна Мельник, Ігор Главан, важкоатлетка Юлія Доваль, плавчиня Ірина Майструк, велогонщики Святослав Рябушенко і Андрій Хребта, Борис Швець у вітрильному спорті представляли інші регіони у складі української олімпійської збірної. Але вони залишалися для нас своїми рідними, адже свій спортивний шлях починали на Кіровоградщині. Представляючи безпосередньо Кіровоградську область, команди «Срібло» у складі чоловічої збірної України зі спортивної гімнастики здобув вихованець «Оздюшор Надія» Руслан Мезенцев. Це стало нашим першим медальним олімпійським злетом. Та й взагалі, саме Сіднейська олімпіада 2000 року була для атлетів Кіровоградщини надуспішною. Тут, в Австралії, срібним призером у командній гонці переслідування став Олександр Симоненко. Олександр Сергійович має у своєму активі також 3 золоті нагороди чемпіонатів світу і на даний час залишається найбільш титулованим спортсменом нашої області. І саме за видатні спортивні успіхи Олександрові Симоненку було присвоєно звання почесний громадянин колишнього Кіровограда, а нині Кропивницького. Зараз, уже у якості першого віце-президента обласного відділення НОК, видатний атлет передає свій великий досвід колегам і молоді. І хоча в подальшому представники Кіровоградщини на олімпійський п'єдестал не сходили, та кожен із наших олімпійців, який пройшов тернистий шлях відбору, заслуговує бути відзначеним. Тричі виходив на олімпійські траси в триатлоні Андрій Глущенко. Також тричі стартував на олімпіаді, але двічі в складі збірної України вихованець Вільшанської ДЮ США веслувальник Максим Прокопенко. 2 п'ятих місця в Атланті та Сіднеї здобула гімнастка Ольга Тесленко. В Атланті компанію Ользі у складі жіночої української збірної склала наша Світлана Зіліпукіна, а в Сіднеї – Тетяна Яраш. На водних доріжках Сіднея у плаванні на дистанції 200 метрів брасом змагалася Інна Нікітіна. На австралійській велотрасі 2000 року в шосейних гонках на старт виходив Володимир Густов. Олімпійську естафету в своїх попередниць гімнасток «Оздюшор Надія» підхопила в Пекіні 2004 року Валентина Голенкова. І нарешті, на Олімпіаді 2016 року однієї спроби не вистачило для потрапляння в фінал у стрибках у висоту Дмитрові Яковенко. А ще одному дебютантові ігор, дзюдоїсту Кеджау Нябалі, на бразильському татамі не вистачило досвіду. Після дебюту Аліни Кравченко на гімнастичному помості юнацької олімпіади в Сінгапурі в 2010 році, в аргентинському Буенос-Айресі 2018 року мав чудові шанси на медаль у спортивному скелелазанні Ярослав Ткач. Та нашому юнакові забракло фарту в багатоборстві. Але такої бажаної олімпійської юнацької нагороди ми дочекалися. Бронзу в стрибках у висоту в Аргентині здобув вихованець «Дюшор-2» учень Геннадія Здітовецького Олег Дорощук. І зараз разом зі своїм старшим товаришем Дмитром Яковенком Олег є нашою головною олімпійською надією на участь у дорослій Токійській олімпіаді. Ну а далі очільники області, міста, наші спортивні керівники нагородили перших лауреатів обласної спортивної премії імені Володимира Жученка, Олександра Березана, Олександра Симоненка, Олега Соколовського, а також
провідних тренерів та атлетів Кіровоградщини, керівників спортивних закладів, які творять спортивну історію краю та України. Кількість нагороджених у цей святковий день почесними грамотами, відзнаками, подяками навіть складно було перерахувати. Порадувало те, що новий голова Кіровоградської обласної державної адміністрації Андрій Назаренко запевнив усіх, що наша спортивна галузь буде мати гідну підтримку. В моїй особі ви знайдете підтримку. Я буду особисто піклуватися про спортсменів і допомагати вам в усьому. Для того, щоб ці таланти, які є на Кіровоградщині, вони змогли гарно розкриватися. Ще раз вас усіх зі святами. Міський голова Кропивницького Андрій Райкович також був вражений зустрічю зі спортивними героями, підтвердив, що міська влада буде й надалі продовжувати приділяти фізичній культурі та спорту належну увагу. Ви є золоті сторінки історії. Історії нашого міста, історії Кіровоградщини, історії нашої України та європейської світової спортивної історії, тому що ваші здобутки, спортивні здобутки, славлять наше рідне місто, славлять нашу рідну Україну. І я хочу вам сказати, що цим святом ми відкрили марафон святкування 266-ї річниці нашого міста. Підводячи підсумки, ми звітуємо і в тому, що спортивна спільнота отримала за останні роки значні покращені умови для вдосконалення своєї спортивної майстерності. І це і фізкультурники, і наші юні спортсмени, і школярі отримали 27 спортивних залів в наших середніх школах. Це гарне досягнення. Ми збудували спортивні майданчики відкриті, футбольні поля. Це все для того, щоб фізична культура, спорт гартували здоров'я молоді, гартували здоров'я людей і виховували наших професійних спортсменів. Засмутило лише те, що організатори дійства не завжди знали регалії видатних атлетів та тренерів Кіровоградщини. Та й деякі спортивні герої не отримали в цей день нагород, які вони заслуговують. Але все це деталі, які можна і важливо покращити в майбутньому. А за обіцянками керівників області та міста Кропивницького, ми обов'язково будемо пильно слідкувати. Головне, що перший крок на День фізичної культури та спорту України на Кіровоградщині зроблено. Яскравою ж крапкою свята стали чудові виступи акторів музично-драматичного театру імені Марка Кропивницького. А вже після завершення святкування ми попросили поділитися своїми враженнями директора обласної дитячо-юнацької спортивної школи Ніка Сергія Нечмонів, який в цей день також отримав заслужену відзнаку. Конечно, очень приятно, что наш профессиональный праздник, День физической культуры и спорта, нас чествуют в таком замечательном театре, как наш театр областной. Очень все понравилось. Понравилось и привитание от коллектива нашего драматичного театра, и те ребята, которые бальные танцы, ну и наши юные спортсмены, которые в начале нашего мероприятия показали небольшие выступления. Действительно, такие мероприятия в нашу честь проводятся нечасто, и я очень доволен. Мне очень понравилось. Ну и, к сожалению, наш праздник только раз в году, а так бы хотелось собираться с нашими коллегами почаще именно на таких торжественных мероприятиях. Голова ревізійної комісії Національного олімпійського комітету України, багаторічний очільник спортивної галузі Кіровоградщини Володимир Ковальов був присутній не на одній яскравій міжнародній та всеукраїнській церемонії. Та все одно залишився враженим таким шоу у Кропивницькому. Ну, я хочу сказати зразу, що вперше така церемонія – це на День фізичної культури і спорту. А взагалі у нас було дуже багато церемоній, такі, які ми проводили на честь, за підсумками спортивного року.
Ну і ну, не можна порівнювати це з церемонією Національного олімпійського комітету, це зовсім інший вимір і зовсім інша оцінка і рівні, нерівні можливості. Але сьогодні вразило те, що це було дещо вишукано. Ну, достойні кандидати на нагородження. І в цілому, що привітання з нагоди Дня фізичної культури і спорту в Україні на теренах нашої області відбулося в театрі, а не на спортивних майданчиках, як це традиційно у нас було. Адже, скажімо так, День будівельника ніколи не відбувався на будівництві, а відбувався десь в таких залах і достойно святкували. Сьогодні це відбулося в нашій галузі. І це дуже приємно, і це вражає. Спочатку поважні гості завітали до будинку футболу в Олександрії, де разом із президентом ФК Олександрія Сергієм Кузьменком та головою Кіровоградської обласної асоціації футболу Віктором Безсмертним поспілкувалися із футбольним активом Кіровоградщини. Керманич УАФ виказав надію, що в наступному році ситуація, в тому числі і в футболі, поступово нормалізується та підбив підсумки 2020 року. К сожалению, 20-й год был очень тяжелым, но мы смогли сохранить футбол, мы смогли восстановить чемпионат, мы смогли на какие-то туры даже вернуть болельщиков. Сейчас наша задача тоже, чтобы за зимний период наши клубы провели селекционную работу, мы в следующем году стали сильнее, чем были в 20-м году. Будем, конечно же, болеть за наши клубы. В чемпионате для того, чтобы как можно больше игроков подготовились к чемпионату Европы. Я Андрей Шевченко, который помощник, будет готовить нашу национальную сборную на турнир в чемпионате Европы, который мы все ждем и уверен, что ждем не напрасно, хотел бы, чтобы мы увидели в исполнении наших игроков игру, которая нам будет нравиться и которая даст еще и результат. Так что 21 год идем с хорошим настроением, потому что уже есть свет в конце туннеля с пандемией футбола, которая мешала развитию футбола. Очень большие, к сожалению, пошли финансовые трудности в мировом и европейском футболе из-за пандемии. Но уже хотя бы в ближайшее время мы уже понимаем, что есть развитие, где мы увидим футбол и все футбольное хозяйство в старом, при наших прежних возможностях, в том виде, которое мы все привыкли увидеть. Мы 20-й год запомним, сделаем выводы и постараемся сделать все, чтобы последствия после такого тяжелого коронавирусного 20-го года были минимальными для футбольной жизни нашей страны. И не радуемся и сегодняшним успехам, а мы думаем о будущем, о том, чтобы, как это произошло сейчас, после коронавируса, многие наши ведущие игроки отошли, кто-то из-за травм, кто-то из-за болезни, и вы видели, насколько хорошо вошли воспитанники Руслана Ротаря с молодежной командой, в первую команду пополнили и сразу же не подвели. И это говорит о том, что система эта работает, и мы будем ее и дальше усиливать. А также будем делать так, чтобы данные тренера работали и с обучением, с работой с детскими юношескими тренерами в областях. Для того, чтобы чем больше, тем уровень будет расти наших тренеров, тем мы, конечно же, в будущем будем рассчитывать не на просто успех, хорошую игру, но и на чемпионские завоевания. Для этого у нас есть все возможности, особенно когда на местах есть люди футбола, которые любят футбол всей своей душой. А новообраний міський голова Олександрії, президент футбольного клубу Олександрія Сергій Кузьменко поділився планами на майбутнє. У нас справді маленьке містечко, але воно дуже затишне. Ми його всі любимо, олександрійці. Тут є ще над чим працювати, щоб, як ви сказали, сюди залюбки приїздили на екскурсії.
Ми поруч із стадіоном зараз розпочали реконструкцію парку Шевченка. Ось ми підтримуємо і головного тренера нашого, ось і всіх людей, із цих, які прославляли Україну. Да? Ось, я думаю, що це буде дійсно такою окрасою, доповненням цього ансамблю, який тут є. У нас тут дійсно велике господарство і основна арена, і ряд полів для тренування нашої основної команди. У нас є досить гарні умови для нашого дитячого футболу. Клуб «Аметист» має хорошу базу, прилічну базу. В наших планах є також робота, пов'язана із тим, щоб привести до ладу наш запасний стадіон. Ось ми говоримо на перемозі, да, знаходиться. І повірте мені, що наших спортивних амбіцій вистачає для того, щоб ще і ще пробувати на спак європейський футбол. А під час спілкування з колегами Андрій Павелко порадував всіх шанувальників футболу Кіровоградщини тим, що пообіцяв провести на КСК «Ніка» в Олександрії один із матчів юніорської чи молодіжної збірної України, в складі якої виступали та будуть виступати гравці олександрійської команди. Ну, обов'язково треба болельщики, тому що просто для галочки, щоб сюди прийти з Бога, це не годиться. А коли вже для болельщиків, тоді можна було запланувати або ігру Ротаня, або там Гарняка, Петракова. Ми думаю, що підберемо в календарі одну з цікавих ігор, щоб принести хорошого суперника, щоб сюди прийшли на міжнародний матч, прийшли зрителі і поболіли. І ми в этом плане тоже Александрию показали. Мы организационно готовы все сделать. Да. Мы все делаем для того, чтобы как раз региональные федерации развивались. Для меня это было основой, моей приоритетностью работы. И вы знаете, что хоть и сложно, еще раз возвращаясь, сложный финансовый год для всего футбола и так далее, мы ни в коем случае ни разу не ограничили, не финансировали для сборных команд всех и региональных ассоциаций, где мы впервые сделали так, чтобы это финансирование было системно, и сейчас оно продолжается и будет всегда продолжаться. Потому что развивая региональный футбол на местах, не обязательно в областном центре, по всей области, мы как раз и выявляем будущих талантов, так как у нас сегодня и происходит. Малиновский, Житомирский игрок, Ермоленко, Черниговский. Вот игроки, они же не появляются в Киеве на Бессарабском рынке. Там они появляются как раз вот звездочки по всей стране и в центре Украины в первую очередь. Так что мы как раз и ждем, что работа вашей команды, команды областной федерации, я вам очень благодарен за вашу работу. Президент Української асоціації футболу Андрій Павелко вручив президенту футбольного клубу «Олександрія», міському голові «Олександрії» Сергію Кузьменку відзнаку Української асоціації футболу «Медаль за заслуги перед футболом України» та м'яч з автографами гравців і тренерів національної збірної України. Також медалі УАФ отримали голова науково-методичного комітету Кіровоградської обласної асоціації футболу, головний тренер ФК «Інгул Агроленд» Устинівський район Сергій Собко та головний тренер Знам'янського «Локомотиву», ветеран футболу Кіровоградщини Валерій Лей. Почесними грамотами КОАФ були відзначені голова комітету ветеранів КОАФ Євген Мізахожий, голова комітету по зв'язкам зі ЗМІ обласної асоціації Юрій Лючик, голова Знам'янської районної федерації футболу Анатолій Головатенко та головний тренер футбольного клубу «Енерго», в минулому дворазовий найкращий арбітер професіональної футбольної ліги України Віталій Ядерний. Ну і на завершення всі учасники зустрічі сфотографувалися на пам'ять та обмінялися враженнями. Ну і на завершення своїми враженнями від візиту керівників українського футболу поділився олександрійський міський голова та президент футбольного клубу «Олександрія» Сергій Кузьменко.
Дуже приємно, що президент Федерації футболу України знаходить час відвідати клуби, познайомитися з господарством, дізнатися настрій. Дуже гарна традиція. Я бажаю успіху пану президенту у своїй роботі. Ми гарно поспілкувалися, згадали той час, коли Олександрія була в Лізі Європи і, власне, коли ми разом на Львів-Арена мали можливість розділити ті емоції, неповторні емоції від того, як ми здобували свій перший досвід в цих змаганнях. Також у Олександрії Андрій Павелко та Вадим Костюченко ознайомилися з умовами, в яких тренуються понад 200 юних футболістів дитячо-юнацького клубу «Аметист». Потрібно визнати, що навіть деякі клуби української прем'єр-ліги не можуть похвалитися такими тренувальними ігровими полями, роздягальнями, реабілітаційним комплексом, тренажерним залом тощо. Наступним пунктом призначення керівників українського футболу разом із колегами з Кіровоградської обласної асоціації стало селище міського типу Петрово. Тут Андрій Павелко та Вадим Костюченко зустрілися та поспілкувалися із президентами ФК «Інгулець» Олександром Поворотником і ознайомилися з ходом будівництва нової сучасної футбольної арени на 7 тисяч глядацьких місць. Якщо вийде реалізувати всі плани по будівництву стадіону згідно всіх вимог УЄФА та збудувати гарну дорогу до аеропорту в Кривому Розі, чому пообіцяв посприяти президент УЄФА Андрій Павелко, то стадіон у Петровому зможуть приймати навіть матчі групового раунду Ліги Європи. Ну і, звісно, поєдинки юнацької та молодіжної збірної України тут можуть проводити. Тому що всі футбольні плани вийде втілити в життя, президент футбольного клубу «Інгулець» Олександр Поворознюк не сумнівається. Загальні враження від візиту Андрія Васильовича, що вдалося показати, що ви хотіли показати і передати? По-перше, я хочу подякувати, що такі люди приїжджають і їм не безразлична судьба простих сільських клубів. І, знаєте, коли приїжджають такі люди, завжди приємно, що вони іменно інтересуються всім, що їм і те інтересно, і те інтересно, і туди вони поїхали, туди їм хочеться подивитися, я в захваті від нашої зустрічі, і мало то, коли тобі ще обіцяють, що все, що від нас залежить, ми тобі поможемо, це воно заряджає ще енергією вдвоє, тратить гроші і побистріше зробити стадіон. Коли ви зробите стадіон? В планах стоїть на апрель місяць. Якщо не буде якихось катаклізмів, живемо ми в Україні, якщо не буде ніяких там коронавірусів, і ще крім якихось коронавірусів, то в апрелі плануємо здати стадіон. Містки стадіона? До 7 тисяч. І що плануєте приймати на цьому стадіоні? Лігу Європи. Тільки Лігу Європи. Менше ми всі критерії робимо під Лігу Європи. Менше навіть під груповий етап. Ми все робимо для того, щоб стадіон відповідав. Ваша мрія прийняти Реал, вона залишається? Знаєте, поганий солдат, який не мріє стати генералом. Тому я вам говорив, всім говорю і буду говорити. Я скільки житиму, скільки буду мечтати про те, щоб сюди приїхав Реал. Є два варіанти. Або Реал стане хуже грати, а ми краще, і він опуститься в Лігу Європи, а ми піднімемося. Але я буду просити, навіть якщо не буде виходити, щоб приїхати в Річівську гру грати, але з Реалом. Позитивний настрій на другу частину сезону? Замечательний. Я думаю, що у нас дуже багато що вийде. Ми вже взяли білети в Турцію, команда повністю готується, і я думаю, що з нашим точечним усиленням ми покажемо другий сезон, що ми нерви помотаємо дуже багатьо. Наскільки ви довго готові тримати Сергія Лавриненка? Так, а зачем його тримати? У нього пожизнений контракт з «Інгульцом». Тобто ви позитивна людина і у вас нема проблем? У нас взагалі нема ніяких проблем. Діло в тому, що ми просто його спокійствие доповнює мій буйний характер, і я думаю, що це на віка і це навсегда. Я вам реально говорю, що в нього пожизнений контракт з «Інгульцом». Ну і враженнями від свого перебування на Кіровоградщині з нами поділився та відповів на декілька актуальних питань президент Української асоціації футболу Андрій Павелко.
Я хочу сказать, что Кировоградщина сейчас у нас одна из уникальных областей, которая имеет две команды в премьер-лиге, которая постоянно дает игроков всех наших юношеских молодежных сборных. И, конечно же, посещение именно Кировоградской области для меня было очень важным, для того, чтобы и проведать наш областной соредок, наших членов исполкома Кировоградской областной ассоциации футбола. Конечно же, проверить те клубы, которые сегодня нас радует в премьер-лиге. Это Ингулец, это Александрия. Я увидел и ознакомился с инфраструктурой, увидел, что как раз на таких базах можно было бы привести и сыграть юношеские молодежные наши сборные. И, конечно же, поздравить тех людей, которые в тот сложный год, год коронавируса, вкладывали свою душу для того, чтобы футбол жил, чтобы он радовал наших болельщиков, ну и, конечно же, чтобы следующий год уже закончился коронавирус, и мы смогли вернуть наших болельщиков на трибуны. И для этого прекрасная работа команды под руководством Виктора Анатольевича показала, что Кировоградская область – один из наших центральных оплотов для игр и для будущих наших молодежных национальных сборных страны. Что вас наибольше вразило? То, что вы побачили? Ну, я думаю, что я увидел точно, что в Александрии прекрасная школа, которую я с хорошими полями, которая была готова, я думаю, что и расширять свои возможности, и поставлять новых игроков. Ну, а также то, что на стадионе в Александрии уже можно проводить матчи с молодежными сборными. Ну, и увидел строительство стадиона Ингульца. Я думаю, что это тоже прекрасная возможность того, чтобы суперсовременный стадион мог принять в будущем международные матчи. И очень важно было просмотреть именно те требования и нормы, которые дадут возможность на этом стадионе в будущем принимать международные матчи. Позитива не додало вам те, що ви побачили? Ну, звісно ж. Я думаю, що посещення Кіровоградської області завжди внесе позитив, тому що тут люди дуже відкриті, щирі, і які дають, якщо вже люблять футбол, то вони люблять цією душою. Наостанок, які наші шанси? Всі чекають апеляція в міжнародному спортивному арбітражі. Дуже високі шанси. Я думаю, що наші юристи готуються на дуже високому рівні. І я уверен, що то, что сегодня готовится очень большая международная кампания по поддержке нашей позиции, я думаю, это тоже будет нам плюс. Вы верите в перемогу? Да. Уже 12 років. Ми ваш домашній стадіон. Ваша власна віп-ложа. І шалений фан-сектор. Ми ваші однодумці. Надійне плече. Та найдієвіше заспокійливе. З нами ви можете бути самими собою. Адже ми такі ж, як ви. І для нас теж футбол – це більше, ніж гра. Друг, тут коты мои не пробегали? Дмитре, розкажіть, з чого все почалося? Як ви потрапили на зйомки цього історичного кліпу? Не сказав би, що прямо історичного. Ну, був кастинг, я скинув свої фотки. Мені через день перезвонили, сказали, типа, можна нам не фото в Інстаграмі, не обработане, а обычное ваше селфі і записати відеоролик, где вы радуетесь, когда ваша команда забивает на 90-й минуте. Ну, как бы я даже не играл. Это же как бы правда. Футбол, он здесь, понимаете? Я просто скинул ролик, через минуты две перезвонили, сказали, вы утверждены, приезжайте в Киев, будем снимать. А сколько людей брало участь у кастингу цьому? Этого я не могу сказать, не могу знать. Я не знаю, сколько там скидывало людей. Ну... Тобто це був своєрідний конкурс на право взяти участь у цих зйомках? Да, они всегда ищут каких-то актеров. На футболе, мне кажется, таких реклам было очень много, но это такая была значимая, наверное, потому что 12 лет каналу футбол как раз они снимали. 12-й игрок, 12 лет каналу, это очень как-то так символично. Як відбувалися зйомки, скільки вони тривали? Сначала мы снимали на первой локации, это был НСК Олимпийский, часа два мы там снимали.
А потом переместились в павильон, и в павильоне там были съемки часов 9-10 примерно, потому что комментаторы приезжали, ведущие, футболисты и так далее и тому подобное. И все время там мы переставляли, делали одну локацию, потом вторую локацию и так далее и тому подобное. Ну, часов 12 в целом примерно. Спілкувалися з зірками телеканалів «Футбол». Які враження у вас? І від кого найбільше враження, може? Хто справив на вас? Ну, чесно говоря, Шевчук очень веселый парень на самом деле оказался. Мы там с ним, в принципе, хорошо шутили. Худжамов более сдержанный такой, как и в футболе, наверное, так и получилось. Вот. Леонника веселый, как всегда, смешной. Как он еще может быть? Вот. Очень классный комментатор и ведущий новостей Миша Баранов. Он очень веселый. Знаете, теперь, когда я смотрю в кадре его, я представляю, как мы все время с ним на съемках смеялись. Абсолютно другой человек. И вообще они очень такие, ну, классные ребята на самом деле. Ну, а щось таке цікаве можете пригадати під час? Чи були якісь такі курйозні моменти? Чи були якісь моменти, які запам'яталися вам? Да, был такой момент. У меня была сцена с Элей. Звучит, конечно, была сцена с Элей. Там, где должен был ее немножечко приобнять или положить голову на плечо. Вот. Это, ну, мы сняли эту сцену. После этого режиссер говорит, мы садимся уже с Мишей Барановым в кадр. И режиссер говорит, типа, Дим, немножечко ближе. Ближе, ближе. Я говорю, а что мы с Элей такое не снимали? Почему с Мишей? Где справедливость? Ну, такой кадр. Ну, очень весело на самом деле было. И режиссер сказала, что это первый раз, когда ведущие в кадре ведут себя максимально раскрепощенно. Не знаю, так получилось, видимо. Тобто ти задав такий темп і такий настрій, що їм було з тобою дуже, дуже гарно працювати. Так, да, там одна хороший конкурс, інтересний я там попроводив. Вот. І так, да, дуже класна така була атмосфера, на самом деле, як будто я вже в цій команді. Ну, чесне слово, класно було. Про футбол спілкувався з ними? Да. З тих? Конечно, ну, причем мне нравится, когда девушки знают все про футбол, а Эля все знает про футбол, и я, что я ее не спрашиваю, я говорю, что такое офсайд? Она такая раз, объяснила, я говорю, слушай, ну это так приятно вести диалог с девушкой, которая разбирается в футболе. Ну, якби ти працював років 15 в студії, то я думаю, що ти знав би все і про ті напрямки, в яких ти працюєш. Да, 100%, это правда. Ну, классно, и про футбол поговорили, понимаете, получилось, совместилось два... Две такие вот работы или не работы, два увлечения, которые мне нравятся. И футбол, и съемки. И оно как-то все в одно, и классно. Ты после этого не подумал подаваться? Там зараз вони журналистов шукают, и в тебе теперь уже карт-бланш, мне кажется. Да, мы как раз общались об этом с Мишкой, и он мне уже скинул куда, что, и сказал, если что, мы тебя уже ждем. Нам такой человек в команде нужен. Тим більше, що там вже один наш земляк працює, Сергій Цигульський. Да, є таке діло. От, ну, буду, так сказати, додавати наших туди, на канал, посмотримо. Тобто є бажання переїхати туди працювати, я так розумію? Ну, 100%, я завжди хотів працювати в Києві, тому... Чому б і ні? Можна спробувати. Але ж це, ну, в деякій мірі прийдеться змінити, ну, свою роботу, так. Потрібно буде глибше занурюватися в цю тему. Чи тобі достатньо, ти вважаєш, вже знати? Там, до речі, дуже-дуже важкий конкурс, який пройти. Да, це я знаю, що там дуже тяжело, но... Мне кажется, нужно двигаться дальше. Почему нет? Можно менять уже как-то род деятельности. А там посмотрим. Ну, а поки що зараз ти можеш з ними вільно тепер після цього спілкуватися? І з ким із тих? З Леонінком? А не було керівників каналу на цих зйомках? Если вы об Александре Денисове, его там очень уважительно называют. Вот. Нет, никого из начальства не было, но я так понимаю, что ролик им очень понравился, потому что и Денисов сделал репост, и там многие люди сделали репост. Поэтому, не знаю, но мне кажется, им тоже, в принципе, все зашло и понравилось. Тобто тепер подальше твоя мрія продовжити свою творчу, скажімо так, і професійну діяльність вже в галузі футболу, так я зрозумів? Возможно, да. Но у меня есть еще одно предложение, но я о нем пока не буду говорить. Вот, поэтому посмотрим. Еще не знаю. Ну, возможно, это будет канал «Футбол», а возможно... А запрошення не пов'язане зі спортивною галузю, ні? Нет, со спортом нет. Но с холдингом – да.